Вітаю, ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Коротко про головне. Сьогодні у Тернополі відкрили першу в Україні соціально-спортивну школу фонду «Реал Мадрид Іспанія». Ми будемо вчити дітей максимально гарно соціалізуватися в нашому суспільстві, бути всесторонньо розвинутими, як спортивно, так і в всіх інших напрямках. У Великих Гаях Тернопільського району відбувся футбольний товариський матч дитячих команд на чолі з українськими та іспанськими футболістами-професіоналами. Я взяла автограф у футболістів і це дуже класно. Сьогодні учням та вчителям Тернопільської школи номер 3 представили міжнародний проект «Книга добра». Суть моєї історії полягає в тому, що ніколи не треба здаватися, завжди потрібно мріяти і йти до своєї мети. Сьогодні у Тернопільському правовому ліцеї номер 2 відкрили першу в Україні соціально-спортивну школу фонду «Реал Мадрид». Школа безкоштовна, вона працюватиме для дітей-сиріт, напівсиріт із малозабезпечених та багатодітних сімей. У ній займатимуться 105 дітей. Назар Калініченко – один із тих, які навчатимуться у соціально-спортивній школі. Я підвчу трошки англійську мову, трошечки хотів би підвчити футбол. Я й вмію грати, але хочу так більш професіональніше грати. У соціально-спортивній школі фонду «Реал Мадрид» навчатимуться діти віком від 6 до 16 років. З ними працюватимуть тренери, вчителі, вихователі, психологи, волонтери, розповідає соціальний працівник школи Вікторія Фаріон. Ми будемо вчити дітей максимально гарно соціалізуватися в нашому суспільстві, бути всесторонньо розвинутими, як спортивно, так і в всіх інших напрямках. Два рази на тиждень буде футбол, інші дні вони будуть зайняті іншими факультативами. Іноземна мова обов'язкова, так як всі діти були зацікавлені нею, також психологія обов'язкова і багато інших факультативів у нас буде протягом всього року. Відкриває соціально-спортивну школу уповноважений посол клубу «Реал Мадрид», володар Суперкубку УЄФА, футболіст Альваро Арбеола. «20 років тому ми створили цей фонд і допомогли тисячам дітей створити свою мету. Завдяки футболу в мене появились такі важливі цінності, як дружба, праця в команді, терплячість. Це все є цінності, які ми хочемо передати цим дітям за допомогою футболу. Тому дякую від щирого серця, що я є в Україні. І надіюсь, що це буде перша і далеко не остання зустріч і співпраця між Україною і Реал Мадридом. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини. Зазначу, фонд «Реал Мадрид» налічує понад 450 таких шкіл у 80 країнах світу. У Великих Гаях Тернопільського району на центральному стадіоні відбувся футбольний товариський матч. Участь у ньому взяли 4 дитячі команди новоствореної соціально-спортивної школи. Із дітьми грали професійні українські та іспанські футболісти В'ячеслав Свідерський, Едуард Цехмейструк, Едвін Конго, Хосе Луїс Карбрера. На футбольному матчі побував наш кореспондент Богдан Боденчук. Ми знаходимося на центральному стадіоні у Великих Гаях, де за 3 хвилини відбудеться футбольний товариський матч. Зустрінуться 4 дитячі команди. Кожну з них очолюють українські та іспанські футболісти. 105 учнів соціально-спортивної школи фонду «Реал Мадрид» шикуються на стадіоні. Дуже тут все класно, всіх так багато і просто емоції зашкалюють. Я десь, може, граю вже 3-й рік, просто дуже подобається. Мене тато колись грав у футбол і мені це дуже подобається. Я взяла автограф у футболістів і це дуже класно. Дуже класно, я ще так не був. Багато людей. Я познайомився з футболістами, вони дуже класні. З учнями вітається колишній футболіст команди «Реал Мадрид» Едвін Артуро Конго. Це все дуже важливо. Ми знаємо, що все майбутнє – футбол і діти. Тобто все майбутнє залежить якраз від того, що відбувається поза матчами. Це якраз розвиток дитячий, розвиток фізичний, щоб діти отримували задоволення і емоції, щоб їм подобалось те, що вони роблять. Для нас, представників «Реал Мадриду», це є важливо і дуже велика честь – бути тут і відкривати школу, яка буде давати хороші результати і змогу дітям розвиватись. Найважливіше для мене було в дитинстві – це те, що я мав спілкування з професійним футболістом. Це на мене дуже вплинуло.
Учні поділились на 4 команди. Одну з них очолив колишній український футболіст, гравець збірної України з футболу В'ячеслав Свідерський. Це дуже важливо для молодого покоління, для розвитку молодих людей, щоб вони знаходили себе не тільки на вулиці, а знаходили себе в спорті. Неважливо, в якому виді спорту, коли в дітей є зацікавленість в таких соціальних проєктах. Розвивати наше молоде покоління, то це дуже добре. І тим паче запрошені такі легендарні футболісти. Це залишається в них пам'яті надовго. Це команда В'ячеслава Свідерського грає з командою Едуарда Цехмейструка. На цій частині поля змагається команда Едвіна Артуру Конго та Хосе Луїса Кабрери. 78 шкіл є в світі, це 79-та школа. Ви бачили, які приїхали люди визначні відкривати все. Я думаю, це для наших дітей, для взагалі для влади, для всіх буде поштовхом для розвитку соціальної сфери, спорту, тому що в школі будуть займатися діти, які будуть займатися непрофесійно. Це просто треба організувати, я кажу, дозвілля зайнятість дітей. Завдання цієї програми – показати, що під гідою всесвітньо відомих і ще великих брендів можна організувати зайняти дітей, організувати їхнє дозвілля і навчання, і взагалі зайнятість. У матчі перемогла команда В'ячеслава Свідерського з рахунком 5-1. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини. Сьогодні учням та вчителям Тернопільської школи номер 3 представили міжнародний проект «Книга добра». Це збірка розповідей про добрі вчинки, яка складається із 50 реальних історій українців. Захід відвідав міністр закордонних справ України Павло Клімкін, який репрезентує це видання у різних країнах світу. Тут учні Тернопільської школи номер 3 оглядають примірник «Книги добра». Після цього школярі дивляться ролик про проект. Далі інтерактивне спілкування міністра закордонних справ Павла Клімкіна та учнів. Розмовляли здебільшого англійською. Сергій Ткачук – співавтор «Книги добра». Його історія окрилена мрією під 29-м номером. Її та ще 49 історій обрали з-поміж 3000. Суть моєї історії полягає в тому, що ніколи не треба здаватися, завжди потрібно мріяти і йти до своєї мети. І якщо ти будеш, якщо в тебе чітко задана ціль, якщо ти будеш впевнено до неї йти, то в тебе обов'язково все вийде. Більшість з моєї історії це було не придумане, скажімо так, це була з мого життя реально. Одна із мрій Сергія здійснилася цього року влітку. Хлопець хотів побувати на Говерлі. Команда ентузіастів допомогла йому піднятися. Цю подію висвітлювали наші журналісти 9 липня. Учні 3-ї школи Тернополя підготували презентації про соціальні проекти, які втілювали цього і минулого років. Ми взаємодіяли з штабом допомоги АТО в Тернополі і нам так би постачали заготовки для вишивки бісером. Ми вишивали ці картини і згодом за вилучені гроші за ці картини допомагали воїнам АТО. Також в нас проводилося кілька майстер-класів по виготовленні ляльок-мотанок. І ці ляльки, виготовлені дітьми, також продавалися, і кошти вилучені йшли на допомогу воїнам АТО. І крім того, варто згадати, що ще ми виготовляли маскувальні сітки. Минулого року я з своїм класом взяла на себе ініціативу поїхати до будинку престарілих. Ми готувалися до цього місяць. Ми закупили солодощі, крупи, різні чаї, кави, те, що дійсно потрібне людям старшого віку. Ну, що вам сказати, це було неймовірно і для нас, і для них. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини. Зазначу, міжнародний проект «Книга добра» стартував 8 лютого 2017 року. Його підтримали Міністерство закордонних справ України, Естонії та Угорщини.
Книгу розповідей про добрі вчинки створювали з благословення кардинала Любомира Гузара. З 3000 надісланих історій та 40000 ілюстрацій дітей і дорослих з України відібрали 50. Книгу добра писали в Естонії на черпаному папері, виготовленому з бавовни і трав. Таких книг створили сотню, надрукували також 10000 копій. 9 грудня 2017 року книгу добра у Києві репрезентував президент України. 8 серпня цього року міністр закордонних справ України разом з українськими дітьми подарували видання у Ватикані папі Римському Франциску. Учні українських шкіл можуть приєднатися до проекту, ставши його учасниками, відвідати інші країни як посли книги добра. На Тернопільщині радарів для контролю за дотриманням водіями швидкості ще немає. Про це повідомила речник патрульної поліції Тернопільщини Катерина Басалига. Коли вони надійдуть, речниця не знає. В Україні з 8 жовтня місця концентрації дорожньо-транспортної пригоди та на аварійно небезпечних ділянках доріг патрульні поліцейські почнуть використовувати засоби для контролю за дотриманням водіями встановлених швидкісних режимів. І це пристрої вимірювання швидкості труками. Вони вже колись були. І у місцях, де патрульна поліція фіксуватимуть порушення швидкісного режиму, вже стоятимуть службові автомобілі з увімкненими проблисковими маячками синього кольору. Цей пристрій має спеціальний алгоритм шифрування, він унеможливлює втручання в систему чи будь-яке коригування даних. І щоб учасники дорожнього руху звикли до нововведення, перший тиждень патрульні не притягатимуть до відповідальності водіїв за перевищення дозволеної швидкості, тобто 50 км за годину, а потім поліцейські штрафуватимуть порушників, як потребує цього санкція. Саме за перевищення швидкості більше, як на 20 км в годину, санкція статті передбачає штраф у розмірі 255 гривень, перевищення швидкості більше, як на 50 км, штраф 510 гривень. Це перша частина, перша 122 статті Кодексу України про адміністративне правопорушення, а за перевищення швидкості більше, ніж на 50 км в годину, це частина третя статті 122. Наразі в Тернопільській області цих пристроїв немає, вони будуть, але коли, поки що невідомо. І після того, як з'являться, одразу ж повідомимо. Зазначу, від сьогодні патрульна поліція мала б розпочати використовувати пристрої вимірювання швидкості TruCam в місцях концентрації ДТП та на аварійно-небезпечних ділянках доріг міжнародного значення. Про це повідомив журналістам Суспільного прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. За його словами, протягом першого тижня патрульна поліція має використовувати засоби TruCam у пілотному режимі для профілактики, щоб учасники дорожнього руху звикли до нововведення. Цей прилад дозволяє фіксувати швидкість на дистанції до 1500 метрів, повідомив заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький. Цей прилад дозволяє фіксувати швидкість на досить великій дистанції. Робоча дистанція і максимальна дистанція є 1200 метрів, може бути збільшена до 1500, але 1200 – це вже є досить суттєва дистанція, на якій це можна працювати. Фактично відбуватися заміри будуть і, можливо, на меншій дистанції, але функціонал приладу і його можливості – це 1200 метрів. Спортивна команда «Агрону» Тернопільської області з рахунком 3-0 перемогла спортивний клуб «Хмельницький» в 10-му турі Чемпіонату України серед аматорів футболу. Зустріч відбулася в Хмельницькому на стадіоні дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Тернополяни відкрили рахунок в першому таймі, а в другому таймі забили хмельничанам ще 2 голи. Непогані молоді хлопці, я знаю, що команда в них формується, вчать їх футбол грати. В першому таймі непоганий футбол показали, але в другому таймі за рахунок їхніх помилок ми забили. В першому таймі гол забили, в другому таймі два забили. Чуть команда старша, досвідченіша, може на класі перемогли 3-0. Так, звичайно, нам тих 3 очка потрібні були. Ми, думаю, може ми там не піднімемося на турнірній таблиці, але ми свої 3 очка, які запланували, здобули і будемо рухатися далі вперед.
Зазначу, до цієї гри «Агрон» розташовувався на 6-й позиції турнірної таблиці першої групи чемпіонату України серед аматорів футболу. Спортивний клуб «Хмельницький» знаходився на останньому 10-му щаблі. Після 10-го туру обидві команди своїх позицій не змінили. Тернополянка Анастасія Бачинська представляє Україну на 3-х юнацьких Олімпійських іграх у Буенос-Айресі. У ці хвилини там відбуваються кваліфікаційні змагання зі стрибків. Вчора Анастасія здобула першість на кваліфікації з вільних вправ. Про це повідомила мати спортсменки Наталія Бачинська. Фінальні виступи, за її словами, розпочнуться 11 жовтня. Зазначу, юнацькі Олімпійські ігри триватимуть до 18 жовтня. Загалом там змагаються майже 4 тисячі юних спортсменів з 206 країн світу. Це всі новини на сьогодні. Аби завжди бути в курсі оперативних новин міста та області, долучайтеся до нашої групи «Новини ТТБ. Обласне радіо» у соцмережі Facebook. Наступний випуск новин дивіться завтра о 7:30. А я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.